Одеські правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що невідома жінка займається звідництвом, залучаючи дівчат до участі в розпусних діях за матеріальну винагороду. У ході проведення слідчо-розшукових заходів співробітники міліції встановили заповзятливу 28-річну одеситку, яка організувала бізнес з надання інтим-послуг. З цією метою вона орендувала квартиру і залучила до заняття проституцією 27-річну жительку Вінницької області. Після цього зайнялася пошуком клієнта. Коли бажаючий знайшовся, жінка на орендованій квартирі влаштувала йому зустріч зі своєю знайомою. А для того, щоб організоване дозвілля клієнту запам'яталося надовго, і сама взяла в ньому активну участь. За цим заняттям їх застали співробітники міліції. В теперішній час за вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за статтею 302 частиною 2 Кримінального кодексу України та триває слідство. У затриманої були вилучені гроші в сумі 1200 гривень, отримані за надані послуги. Від правопорушниць отримані зізнання. Підозрювані загрожує покарання у вигляді обмеження волі на срок до 5 років або позбавлення волі на той самий термін. В даний час вона також перевіряється на причетність до залучення проституцією неповнолітніх. Відносно дівчини, яка брала участь у розпусних діях, складено протокол про адміністративне правопорушення. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бесарабія ТВ.